У Сумській школі номер 17 розпочався перший етап спортивних змагань Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». Її створили за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Шкільний спорт, він має бути основою олімпійського спорту, тому що таких змагань ще не було в Україні, такого масштабу і таких цілей, які поставлені в цьому проєкті, щоб досягти підготовки персонально кожного школяра, команди, школи, району, громади і області. І в цілому потім буде всеукраїнські змагання, ми будемо вболівати за наших сумчан, які покажуть найкращі результати. Результати цих п'ятьох видів спорту, які визначені умовами цього проєкту. І я впевнений, що Сумщина, маючи і олімпійські традиції, спортивні традиції, і всеукраїнські традиції в спорті, ми маємо показати і в шкільному спорті достатньо високий результат. Безумовно, для кожної школи, для кожної громади, для кожного району і області мається велике значення цих змагань в тому, що розвивається спортивна матеріальна база під час цього. Отримуються методичні нові принципи викладання фізкультури в школах. Відповідні навантаження фізичні, які тільки будуть згуртовувати і загартовувати наших школярів. І впевнений, що наші захисники, які будуть вболівати за своїх дітей, за ці команди шкільні, вони побачать, заради чого вони сьогодні в окопах, в літаку, у танку захищають нашу батьківщину, наш народ, заради цих дітей, заради майбутнього нашої України. І ця програма – це ще один спосіб виховувати в нас фізичну силу і лідерські якості. А також це ще одна дуже гарна нагода показати всім, хто такі українці, хто такі завзяті і незламні українці. Тож, вперед, тільки вперед, змагання, слава Україні! 30 команд та більше півтисячі школярів 17-ї школи змагаються у таких дисциплінах – волейбол, баскетбол, футзал, черлідінг та спортивне орієнтування. Далі на переможців першого етапу чекає наступний – виступи на рівні громад. Учитель фізичного виховання Артем Безкоровайний розповідає, з деяких видів спорту вже мають переможців. І головне – сам турнір не заважає навчальному процесу. Коли ходимо до школи, це після уроків, звичайно, а в канікулярний час нам дозволяють з 10-ї години ми спокійно починаємо змагання. Діти на канікулах з задоволенням ходять, начебто канікули, потрібно відпочивати, вони навпаки хочуть зараз рухатися, бігати, двигатися активно, все це їм за радість прийти, позмагатися. Їм навіть не потрібно там ніякі призи там, чи ще щось, а от саме цей елемент от, змагальний, між один одним, хто краще, позмагатися. Хтось з учасників змагань займається спортом поза школою вже не один рік. Хтось почав завдяки конкурсу. А об'єднує всіх школярів одне бажання – перемагати. Так, мені подобається футбол. Я ним займаюся давно, років 4. І за ці 4 роки я вже дійсно дуже гарно підготувався до цих змагань. На мою думку, це дуже гарні та проведення буде неймовірне. Я останні півтора року займаюся волейболом в цій школі. З моїм дуже прекрасним тренером. У нас вже було дуже багато змагань з волейболу. Ми до кожного змагання готуємось більше, ніж місяць. Збираємось командою та тренуємось. Нас зібрали 2 неділі тому. І у нас було 2-3 тренування і ось вже змагання. А яка ціль цих змагань? Що ви хочете досягти? Зайняти перше місце і доказати, що ми кращі, ніж 5-й А-клас.
Загалом для участі в конкурсі зареєструвались вже близько 300 команд з усієї Сумської області. Найкращі спортсмени будуть представляти наш регіон на останньому всеукраїнському етапі. За словами очільника області Володимира Артюха, всі школярі-учасники спортивних змагань пліч-о-пліч матимуть заохочення від Сумської обласної адміністрації.